Thank you.
співати. Поле, пофарбую все довкола. Ой, а де ж це
Где? Где я? Точно знаю! Thank you.
Я вас закликаю, синя фарба у вас є, де я точно знаю. Прошу, співай мені, квіточка, пропусти зелені листя. Пропусти сонце, як ми тає.
і червоні, усі барви світу. Ми сьогодні з вами зібрали у палітру. Пофарбую все довкола, ліс і поле. А за те, що ви мені допомогли, я ще хочу з вами у веселу гру пограти. Беремося за ручки і стаємо півколом. Хусточку чарівну Марю. Давайте будемо грати. Яка з нами пограє? Весна хусточку підняла, ми всі разом пострибаємо. Весна хусточку підняла, ми всі разом присідаємо. Весна хусточку підняла, ми всі разом покружляємо. Посміхайтесь знов і знов. Дякую.